Ташлицька гідроелектростанція, Олександрівське водосховище та Южноукраїнська АЕС. Представники Миколаївської обласної спілки ветеранів відвідали Южноукраїнськ, поєднавши робочу нараду з екскурсіями стратегічним енергокомплексом. Зустріч миколаївських та южноукраїнських ветеранів розпочалась з ознайомлення делегації з принципами роботи атомної електростанції. Провідні фахівці докладно розповіли, як що працює за допомогою макетів та копій різноманітних вузлів та агрегатів. Після чого ветерани рушили на Олександрівське водосховище, де гості міста змогли як слід роздивитися Ташлицьку ГАЕС. Звісно, ми поражені тим огромним потенціалом, який до сих пор уміли сохранити наші товариші, які виробляють для нас атомну енергію. Ми поражені тим розмахом, який є у людей задор. Найголовнішим об'єктом екскурсії стала атомна електростанція, де ветеранам запропонували не лише на неї подивитися. Делегацію ветеранів з Миколаєва запросили обговорити нагальні проблеми енергетики за круглим столом за участі керівництва найпотужнішої атомної електростанції в Україні. Говорили здебільшого про підняття рівня води Олександрівського водосховища, безпечність роботи на АЕС, про переваги та недоліки різних видів енергетики. Це люди, які мають за спиною величезний досвід життєвий і так далі, завжди додає ентузіазму, тому що люди в такому віці, як на диво, вони активні, як на диво. І крім того, ми сьогодні дуже багато слушних пропозицій почули. І це по роботі з громадськістю, по роботі з населенням. Окрім відвідування різноманітних архітектурних та природних пам'яток, відбулось і засідання президіума. Розпочали з питання взаємодії ветеранських організацій з владою. Життя показала, що досягнути успіху в рішенні соціально-битових проблем ветерану, патріотичному виховання молоді, можна лише при умові співпраці з владою і її структурами, підприємствами, організаціями, а також створення, навчання і розширення спільного активу. Не залишилось без уваги і питання захисту прав людей похилого віку, а також шляхи поліпшення життєвих умов соціально незахищених верств населення. Я вважаю, що сьогодні пройшов президіум на висоті, доклад був вполне обстоятельний, з примерами, з оцінками, хто як працює. Не обійшлося і без нагородження найактивніших людей поважного віку та діячів, які всіляко підтримують ветеранський рух на теренах області. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.